І Господь посилає мені слово. Єремії 23,29. Хіба слово моє не вогонь, каже Господь, не молот, що скелю в порох кришить. Хіба цей вогонь не даний нам, християнам? Якщо написано, що Ісус Христос буде нас хрестити чим? Духом святим і вогнем. Хіба це не молод, хіба ми не маємо сили Духа Святого? Хіба не дарована нам ця сила? Для чого? Та щоб розбивати твердині. В порох розбивати. І якщо ми цього не робимо, то ми відмовляємося від того, хто є оцим вогнем, а це Слово Господа нашого Ісуса Христа, хто є цим, цією кувалдою, цим молотом, який розбиває вщент. В порох, чуєте, в порох. Хто є порох? Хто буде їсти цей порох? От зміха і їсть його. Тому що так написано, чим він буде годуватися. В порох розбиває. Хіба брехнів стояти проти правди, проти істини? Ти, хто спізнали правду, кажу ще раз і ще раз, не можна вже збити з панталику. Оці вже вчення навіть слухати не можеш. Інколи включаєш якісь проповіді нові, послухаєш, думаєш, Господи Боже мій, ну чому? Вони по 20-30 років вже християни. Вони вже позакінчували вищі учбові заклади, школи, університети. Дехто докторами наук поставав, чуєте, захистився на Слові Божому. І вони далі живуть не тим, що написано. Вони далі лишень глаголять. Але слово їхнє не має того вогню, який спалює, випалює. Чому? А ви подумайте, як Христос діє. Не дарма там в Євангелії написано, що ми нове творіння. Що в нас все нове, старе все минуло. Не дарма там написано, що не згадаю вам гріха. Я кажу, це такі істини, які настільки радують мене, настільки наповнюють мене отою радістю, справді, що я, я не знаю, як цю радість навіть передати вам. Лише через те ж слово. І якщо подумати, як Христос, то ми побачимо, як Христос діяв, коли був на землі. Ми побачимо багато чудес. Які він заповів і нам робити? А яку користь принесли через оці служіння, будемо так казати, якщо їх можна назвати взагалі то служби Божі, через ці літургії, через ці зібрання, ну що воно принесло вам? Що принесли ваші попи пастері Я би так їх через дефіс назвав, тому що що піп, що пастер. ні той нічого не варте, ні той. І це правда. І я розумію, що їх пече. І я розумію, що пече їхніх прихожан, що я на них так говорю, але вони нічого не принесли. Нічого не принесли з Євангелії, щоб воно жило. Вони то слухають часто і нас. Я вам кажу, слухають. І навіть беруть з того, що вони хочуть там, наприклад, то це ранами Ісуса Христа зцілені, вони теж це говорять, а далі перебувають між ідолами. А далі живуть у тим усім гидотним, у тим усім болотом, то я хочу вам сказати, це від кого? Що ви хочете сказати, що сатана не знає слова? Знає. І він всякими хитрощами старається що? це слово перевернути. Толку з того, що ти знаєш, що руки покласти на хворих. Добре, навіть людина зцілилася, але ну, якщо в кінці кінців вона не народиться згори, а залишиться у хрещеною немовлям, куди вона піде? Я розумію, болі прийшли, Алілуя, слава Богу! Ну от куди піде душа твоя? Ось в чому питання? Я не проти зцілення, але я в першу чергу за те, щоб люди народжували згори. І це проповідь Євангелії, якраз. І проповідь якраз в силі і іншого немає. А вас навчили, що ви храм Духа Святого. А вас навчили, що у вас є вогонь, а вас навчили, що ви можете угасити Духа Святого. Я говорю вже до тих, хто хрещений Духом Святим, не до тих немовлят, які ще нічого не знають, сьогодні народилися, прийняли Ісуса Христа. Я говорю до тих, хто зробили вже крок крок на дорогу Ісуса Христа конкретний крок, що вам дано влада і сила, і ви нею не користуєтесь, то навіщо ви хрестилися у Духа Святого? Тому що так в вашій церкві прийнято, Його Слово. Це молот, що скелю розбиває в порох. Мені подобається. Я готовий цим словом теж володіти. І Я володію ним, і я знаю це і я бачу це, як розбивається лжевчення, як виявляється і вогонь палаючий, спалює цю всю брехню, яку хочуть приписати Ісусу Христу. Яку хочуть приписати Церкві Христовій. Це теж немало важливо. Щось сказати, та ні, ні, це ж не Ісусу Христу. Але церква так сказала, церква так вчить нас. А як церква може вчити не те, що Христос Скажіть. Яким чином?